У дворі будинку номер 22А на вулиці Карпенка у Тернополі приблизно півтора року тому поруч із дитячим майданчиком поставили хрест. У вівторок ввечері мешканці будинку, який має своє ОСББ, дізналися, що на цьому місці планують звести церкву на освячення наріжного каменю під забудову. Сьогодні в день люди прийшли із протестом. Згоди їхньої, стверджують, ніхто не питав, тож вважають появу тут церкви незаконною і побоюються, що після її побудови від місця, де нині граються їхні діти, залишиться вузька смужка дитмайданчику, на якій із дитячих утіх одна гойдалка та пісочниця. Я не хочу, щоб тут церкву будували, бо ми тут граємося, ми хочемо, щоб тут майданчик дитячий привезли. Вважалося, що це територія нашого будинку. Як по документах вияснилося, що ЖЕК продав якимось людям оцю частину, де за деревами. Оце вже, по суті, виходить, що вже не наша територія. Але спокон віків, ми вже тут 15 років майже живемо, наші діти тут грали і футбол, і волейбол. Якщо людина хоче йти до церкви, то вона пройде будь-яку дорогу і вона дійде до цієї церкви. Нам церква в під'їзді не потрібна, це є святотатство, це проти Бога, це не потрібно. Як може бути церква, коли тут люди, машини стоять, і як може бути тут церква? Церква має бути на святому місці, а не на дитячих майданчиках. Натомість ініціатори зведення храму, який належатиме Українській православній церкві Київського патріархату, стверджують, церква тут потрібна і будівництво її є законним. Підготовка до робіт, так би мовити, всі документи є. І тут нема такого, що самовільно. Все на такому рівні, що ніхто нічого не порушує. Просто, звичайно, люди, можливо, бояться, що тут втратиться якась дитяча площадка. Ні. Ми готові навіть з тими людьми, котрі нас підтримують, зробити навіть сучасну площадку, аби це було на користь людям і їхнім дітям. Це саме найголовніше. Завдання церкви – не заволодіти якоюсь землею. Перехожі, мешканці сусідніх будинків, які стали свідками конфлікту, принаймні ті, до яких із запитанням підійшла наша знімальна група, підтримали протестуючих. Я думаю, що це зовсім неправильно. То тут не треба, що нема, де церкви є, де досить церкви є. Де хто хоче, там собі ходить. Тут не треба, там є церква, є, на горі є церкви, аж дві, і православні, і я думаю, що не треба. На мою думку, не потрібно, тому що тут через пару метрів є церква Святого Миколая, і де діти повинні гратися? Не потрібно, на мою думку. То я тут живу, ряд. Мабуть, що ні. Поясніть свою позицію. Це тут дитячий майданчик. Вон церква є, вон церква є. Вистачить. Так глибше не вникав, але мабуть, що ні. Попри конфлікт, що виник, отець В'ячеслав Кізілов, як і планувалося, освятив наріжний камінь під забудову нової церкви, сподіваючись, що врешті із людьми вдасться порозумітись. Вбачаю, щоб це був дерев'яний прекрасний храм, невеличкий хай він буде, щоб він дійсно він буде тут впишеться, і я думаю, що і люди будуть задоволені не менше. Але просто, як завжди, коли щось починається, щось нове, от спитайте самі себе, коли щось нове, воно неприродне і дивне, і ми хочемо до нього пристосуватись перш за все. Я людей цих розумію. Вони бояться, вони думають, що тут буде якийсь собор. Ні, тут буде невеличкий, прекрасний, затишний храм. От і все. Я думаю, ті дітки будуть ходити на недільну школу. Тим часом мешканці будинку залишились на своїй позиції, яку планують відстоювати і надалі. Скоро будуть діти гратися на асфальті. Дивіться, тут дорога, тут дорога, тут забудують, зроблять забудову. В нашому домі більше як 12 дітей. І ще от приїхала нова сім'я, в них ще троє дітей. Де гратися дітям? Ми будемо звертатися в Артбудконтроль, будемо звертатися скаргу, напишемо, в прокуратуру, в міську раду, скаргу міському голові наділу. Значить, ну, ми будемо звертатися всі інстанції. Ми хочемо справедливості.